Що ж, доброго передсвяткового вечора, Переяславська громада. Доброго передсвяткового вечора, Київщина. Гарної куці, смачної Україна. Вас вітає Переяславська громада, і ми впевнені в тому, що сьогоднішній святвечір буде особливим для всіх нас з вами. Сьогодні вперше Переяславська громада святкує Різдво об'єднаною. Що ж, друзі, і вже я чую ген-ген, колядники йдуть, козу ведуть. І зараз святкові колядки ви почуєте від вокальної студії «Фортуна» загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7. Друзі, агоу, коляднички! Нумо-нумо, чи приготували для нас гарних пісень? Пухнасту козу? Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дуже та багаті. На городі вродить густо і картопля, і капуста. Помідори, огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте, я така. Ми маленькі фортунята і прийшли вас привітати. Цей святковий світлий день, морем віршів і пісень. Добрий вечір, домі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три фразники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Шило все, стежинку і дорогу. Спішіть, спішіть.
біжить колядочка до вашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя, світлу мрію. Дарує вам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішіть, спішіть, колядочка, вам щастя побажати. Ме. А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить. А де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою. А де коза хвостом, там картопля кущем. Проведіть козу до хати, там де жито родить, де коза ходить. Щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу. Тільки вірте в ласку Божу. З Новим роком та Різдвом Христовим. А в цьому слові бувайте здорові. Аня, дай спасибі, друзі, нам прощатися вже час. А як будемо здорові, то фортуна буде в нас. Ой, гарно колядуєте, гарно. І коза у вас така кудлатая. Напевно, і багатий рік буде у нас в Переяславській громаді. Що ж, друзі, це перше велике Різдво для великої громади. І з великою приємністю припрошуємо привітати всю громаду, всю країну, всю Київщину, голову нашої громади. Тож, панове, пане В'ячеславе, припрошуємо і вас приєднатися до святкової коляди. Дорога моя Переяславська громада, дорогі наші діти, дорослі, поважні, жителі нашої ще зовсім молодої юної громади. Сьогодні надзвичайно гарний, чудовий, прекрасний святий вечір, вечір Різдвяних свят. Ми вперше розпочинаємо його святкування. І саме сьогодні всі наші сім'ї, родини, наша велика об'єднана громада збирається за великим різдвяним столом для того, щоб помріяти і побажати лише тільки про одне, про найзавітніше, про що може мріяти кожна людина. Про їхнє здоров'я, про їхнє майбутнє, про їхню радість, про їхнє задоволення майбутнього життя. І, мабуть, немає найбільшого ціннішого щастя, чим буде завжди в кожній сім'ї, в кожній родині. Ми почуємо чудові, прекрасні колядки, вечірні такі гарні вітання один одного. Побажаємо всім всього найкращого, всій родині, всій нашій громаді. Це моя, мабуть, найзавітніша мрія. Тому я маю велику радість, душевне задоволення привітати вас усіх сьогодні з чудовим, прекрасним таким різдвяним святим вечором. Побажати усім великого щастя, гарного здоров'я, майбутнього все найкращого, про що ми можемо мріяти кожна людина, кожна сім'я, кожна родина і наша велика об'єднана громада. Я всіх вас щиро вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос рождається! Славімо Його! Дякуємо. Дякуємо, пане В'ячеславе. Ну що, колядники, зичимо вам успіху. Прямуйте від хати до хати. Несіть благу звістку, що Різдво, Різдво стукає вже в кожен дім. Друзі, народний аматорський фольклорний ансамбль «Чорнобривці» Гваничівського сільського будинку культури. Ось і вони вже линуть до нас на коляду з яскравою зіркою, з гарним настроєм. Багаті, новий
запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє, як то зігріває. Ай, гарна ж коляда! Дякуємо вам щиро за вашу гарну пісню, за вашу щиру теплу колядочку. А вже до нас линуть гарні дівчатка. Вокальний ансамбль «Дівчата з України» загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 2. Керівник Владислав Брик. Що ж, дівчатонька, а ну ж і вашої коляди послухаємо. А що ж ви нам заготували? Ой, дорогу, добра, добрий вечір.
Дякуємо, ох і яскраво вас колядата, скільки гарних дівчат із другої школи. Ну, мо друзі, а ми продовжуємо естафету гарних різдвяних щирих вітань. Вітань Переяславської громади, які звучать, линуть сторінками нашого життя. Вокальний колектив «Мрія» Великокаратульського сільського будинку культури. Керівник Олена Корнійчук. Ось вже ці чарівні панянки теж нам зараз вжарять. Пустіть його до хати.
Ого, ото й таке. Нічогесенько собі, та з бубнами. Та гарно як. Ну, мо, товариство, я дивлюся, ще до нас колядники йдуть. Народний аматорський вокальний колектив «Вербиченька» та вокальна студія «Камертон» Переяславського народного центру культури «Зустріч». Керівник Наталя Олександрова. Шановне товариство, а ось і вони. Бачите, аж цілих двойко ансамблів та на одній святковій різдвяній сцені. Його! Христос рождається!
Пісні звучать у кожній хаті,
ох і гарно, ох і гарно. Що ж, вже столи застеляються. Ми впевнені, що всі готуються до святвечора. Кутюл ставлять. Готуються зустріти Різдво всією родиною. І дуже приємно, що сьогодні наша Переяславська родина зустрічає Різдво з такими великими і прекрасними творчими колективами. Народний аматорський ансамбль української пісні «Дем'янчанка», село Дем'янці, керівник Владислав Брик. І саме знаковим є те, що народний ансамбль працює, живе і розвивається завдяки чудовій родині меценатів, родині Григоренків. Тож ми дякуємо Тетяні Миколаївні та Василю Миколаєвичу за те, а що вони підтримують справжню українську пісню. Вони підтримують чудовий колектив, який своїми піснями вчить онуків, діточок бути справжніми українцями, жити на своїй Богом даній землі. Тож, з вас коляда! От, бачите, що значить народна пісня? Вона як та мрія, як та пташечка вилітає, несеться далекими степами, широкими лугами, понад рідною ненькою Україною, ген-ген за небокраєм. Вже ж дзвіночки дзвенять, колядники до нас спішать. Вокальний дует «Два кольори» Переяславського народного центру культури «Зустріч», керівник Василь Заболотний. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо святим Господнім Різдвом! Святий вечір, добрий вечір, і на поході куття. Пиріжечки прямо з печі, у колисості дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі. Гарні хусточки на плечі зі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім. І дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість.
принесла, то Марія сина сповела. То Марія сина сповела, то Марія сина сповела. Христос народився, веселіться люди, хай ваша світлиця Ізнахтом буде. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, бо до нас прийшли свята, в нас весела коляда. Хай ваші печалі всі підуть з водою, зліжимо й надалі вам щасливу долю. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, бо до нас прийшли свята, у нас весела коляда. Ми бажаєм щастя всій вашій родині, миру і багатства нашій Україні. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, бо до нас прийшли свята, у нас весела коляда. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселиться, бо до нас прийшли свята, у нас весела коляда. Ех, ех, гарнесенько, гарнесенько, колядочка за колядочкою, добра звістка за доброю звісткою. Друзі, цей святвечір – це перший спільний святвечір у великій громаді. І дійсно нам ще годиться розвиватися, рости. Нам годиться дуже гарно працювати, аби жити в гарній, комфортній, ошатній громаді, аби пишатися справами своїми, аби пишатися своєю громадою. І дуже було би добре, аби кожен з нас з вами протягом того 21-го року до наступного Різдва зробив чимало гарних, добрих справ. Подарував світові іскру Божого благословення і блаженства. Подарував світові іскру добра та любові. Друзі, а на сцені церква «Небесна країна». Молодіжний гурт «Upgrade Band». Відчуваєш ти в цей час радість серед нас Різдво вже. Все так сяє навкруги, щасливий день для всіх, Різдво вже. Це найкращий день у житті. Бо Ісус прийшов всіх спасти. Святкуємо разом Різдво вже. Радість я знайшов, бо Ісус прийшов. Святкуємо разом Різдво вже. Співаємо ми всі, хай музика звучить. Різдво вже. Причина є одна, щоб святкувати на цей Ісус. Життя нове нам дав, спасіння дарував, це Ісус.
наш Ісус. Це найкращий день у житті. Бо Ісус прийшов всіх спасти. Святкуємо разом Різдво вже. Радість я знайшов, бо Ісус прийшов. Святкуємо разом Різдво вже. Співаємо ми всі, хай музика звучить. Різдво вже. Дорогі переславчани, з Різдвом Христовим! Здоров'я вам, успіху, миру Божого вам та вашим сім'ям! Святкуємо разом! Святкуємо разом! Різдво вже! Радість я знайшов, бо Ісус прийшов! Дитя
Батько звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу віддаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу віддаймо, ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям співають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці його. Панове, квартет «Елеус», під ваші аплодисменти. Я сподіваюся, що кожен з вас зараз вже ладнається до різдвяного столу. Ми дякуємо вам, що ви пристали на запрошення громади і подарували часточку своєї душі. Дякуємо вам. З Різдвом, зі святами. Ми віншуємо всіх, хто зараз збирається за великими святковими столами, хто чекає, доки зійде перша зірочка, тих, хто чекає цього вечора, адже сьогодні по всій Україні збираються родини. Бо це, напевно, чи не єдиний вечір протягом цілого року, який кожен намагається зустріти у колі своєї сім'ї. Тож зичимо всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту. І саме головне, друзі, несіть світові мир та добро. І ми припрошуємо подарувати вам часточку свого серця, запалити великий різдвяний вогонь. Єлизавету Маслюкову. Що ж, друзі, ми продовжуємо гарний вечір добрих колядок. Гарний вечір любові, щирості і єдності у Переяславській громаді. 100% впевнені в тому, що ваше тепло і тепло ваших сердець – це є запорука великої міцної громади. Саме ваші родини і ви, зокрема, будуєте нашу громаду такою, якою ми всі спільно зможемо пишатися. Це перше спільне Різдво великої громади. І сьогодні чарівні дівчата з університету Григорія Сковороди в Переяславі також хочуть подарувати вам часточку своєї запальної душі. Отож, друзі, дует «Sing Well» на цій ошатній різдвяній сцені. Thank you.
Ой, дякуємо, дівчата, дякуємо вам красно за гарну коляду, за теплі вітання. Знаєте, сьогоднішній вечір, він був дуже складним. Дуже складним, тому що всі відчувають велику відповідальність, бо сьогодні на цій сцені збиралося багато творчих колективів, колективів, які входять в новостворену Переяславську громаду. Сьогодні ми віншуємо Різдво, святкуємо, вітаємо одне одного. І ми маємо знати, що саме велике, шире, спільне добро поможе нам збудувати світ, якого ми прагнемо. Світ, якого ми мріємо. Тож, друзі, вітаємо всіх з прийдешнім Різдвом. Зичимо вам гарних свят, добрих родинних посиденьок, щирих посмішок, тепла, злагоди і, саме головне, міцного здоров'я. Що ж, для вас сьогодні максимально старалися творчі колективи Переяславщини. Для вас дарував свій талант, звичайно, великий колектив Народного центру культури «Зустріч», відділу культури і туризму Переяславської громади. Долучився університет Григорія Сковороди в Переяславі. Ну і, звичайно ж, за лаштунками дуже багато творчих і надзвичайно важливих людей, які сьогодні так і не вийшли на цю сцену. Але всі вони великим сердечним колективом зичать вам гарного Різдва. Зі святом! Ще раз і ще раз. Будьте здорові! Христос ся рождає! Славімо Його!